Андрій Медведєв живе в Україні з липня 2021 року. До цього був редактором видання «Полеська весна» та співпрацював з телеканалом «Білсат». Також працював у правозахисній організації «Весна», керівником якої є білоруський політв'язень Олесь Біляцький. Андрій розповідає, займався документуванням порушень прав людини у Білорусі, зокрема у місті Мозир. Багато тих, які затримали прямо під час протестів в серпні 2020 року, їх просто там збивали, вони були травмовані. Ми, особисто я, як представник правозахисного центру «Весна», мусив допомагати людям виїжджати з Білорусі. Каже, про те, що за його діяльністю стежать органи КДБ, знав. Я сам живу в місті Речиця, а за 70 кілометрів від Речиці цей Мозир, який я згадував, я якраз був там, відбувався суд, я його висвітлював. Там поряд місто Калінковичі, трішки дрібніше. І там я там народився. Я на той момент перебував там, в квартирі моєї матері. І вони до мене туди, в цю квартиру, прийшли вже 16 липня. Андрій Медведєв каже, під час обшуку в квартирі у нього вилучили телефон та комп'ютер, а його самого забрали на допит, вимагаючи пароль до телефону. Вони требували, щоб я записав покаяльне відео, що я помилявся, що я це не то робив, що треба. То, що мені там крутили ці руки, так зламували, і казали, що буде гірше, і потім так м'яко, скажімо, натякали на те, що в мене є дочка, що в мене є там різні родичі, які я вирішив, що якщо є якийсь шанс попасти на свободу, з мене там буде більш користь. Я їм записав це відео. Вийшовши на волю, Андрій вирішив залишити Білорусь та потрапив в Україну, де, каже, йому допомогли друзі. Коли я попав в Україну, мені притулив, є такі в Чернігові, освітній дім прав людини. Я звернувся до них, і деякий час я в них там жив. Мені пропонували оце роботу на цьому радіо. Радіо ВНЕТ, матеріали для якого готує Андрій Медведєв, виходить в ефір з Польщі. Раніше, розповідає журналіст, він працював із київської студії. До 24 лютого в Києві діяла студія наша, орендована, але у нас була студія, у нас були звукорежисери, у нас були ціла редакція, там десь біля 10 людей. Тепер журналіст працює дистанційно. В ефір виходить з Тернополя, висвітлює події, які відбуваються в Україні. Зараз це війна. Новий день у ефірі радіо ВНЕТ починає «Білоруська година». І ви слухаєте білоруську інформаційну програму «Світанок свободи». Я коротко розказую, що відбулося за минулу добу. Чи якісь обстріли, чи якісь на фронті події. Потім у нас в ефір йдуть саме різні теми. Андрій каже, раніше приїжджав у Тернопіль в гості до друзів, а зараз місто стало йому рідним, а Україна – другою домівкою. По-перше, тут дуже файні люди. Вони мені і допомагали, навіть незнайомі люди. Потім я познайомився з правозахисниками, з місцевими мешканцями, які небояково до нашої білоруської теми. На своєму наплічнику чоловік завжди носить дві стрічки – кольорів українського прапора та білоруського. Є таке гасло, яке дуже подобається мені, яке, звичайно, говоримо ми, білоруси, за разом і назавжди. Воно гучить майже однаково українською, білоруською мовою, нас теж разом і назавжди. І це саме об'єднує наші два народи. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.